Бюджет – рекордсмен. Кошторис України на 2017 рік можуть уперше ухвалити в законом визначений термін. Про це сьогодні на зустрічі з місією МВФ в Україні заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Попри палкі дискусії, законопроект уже на фінальній стадії підготовки. Зараз ми сконцентровані над процесом бюджету на 2017 рік. Він зараз вже знаходиться в парламенті. Ми розраховуємо на те, що чи не вперше проєкт бюджету буде прийнято в законом встановлені терміни. Ми розпочали цю дискусію, як ви знаєте, з 15 вересня і зараз знаходимося вже на фінальній стадії. Місія МВФ прибула в Україну в середу. Її голова Рон Ван Руден вже встиг зустрітися з міністром фінансів і головою НБУ. А сьогодні привітав прем'єра з успішним запуском електронного декларування. Ми спостерігали успішний початок запуску і виконання електронного декларування. Це величезний крок вперед.